За тиждень на Полтавщині захворюваність на ГРВІ та грип зросла на 6%. Як і в попередній період, темпи зростання незначні, говорить обласний лікар-епідеміолог Андрій Байбарза. Перевищений підпоріг у Пирятинському районі. Там він більший у 1,5 рази, ніж по регіону. Було в нас в Великобагачанському районі, було в Оржицькому районі. Ну, зараз у нас найвищий рівень захворюваності характерний для сезону, тому що таке перевищення на певний час воно спостерігається. За минулий тиждень по медичну допомогу звернулися понад 9 тисяч осіб, більшість – школярі. В області закрили на карантин більше 20 шкіл. Перехворів грипом і 11-класник 1-го Полтавського ліцею Тимур. Каже, деякі учні перебувають на лікарняному. У нашому класі не було половини тиждень-два тому. Зараз вже ходить більшість. Найкращий спосіб вберегти себе від грипу – щеплення, каже експерт обласного департаменту охорони здоров'я за напрямом педіатрія Світлана Писаренко. Вакциновано по області менше відсотка населення Полтавщини. Це можна робити і під час епідемії. Зараз вакцина є в аптечній мережі, в приватних закладах медичних, тому будь-які бажаючі має щепитись, тому що хто ще не встиг щепитися, тому що зараз вже йде, скажімо так, такий сезонний підйом захворюваності на грип. Ця вакцина не входить до календаря профілактичних щеплень як обов'язкове щеплення. Відповідно, це вакцина, яка проводиться за рахунок там місцевих бюджетів, підприємств, установ та організацій, за власні кошти. Полтавка Катерина до щеплення від грипу ставиться позитивно. Робила ще, коли в дитячому віці була, а останнім часом не робила, в принципі. Якщо це потрібно діткам, коли роблять, то, звичайно, позитивно, тому що це все-таки вакцинування і це передбачено. Лабораторно підтверджений на Полтавщині грип Б, каже обласний лікар-епідеміолог Андрій Байбарза. І додає, найближчим часом ситуація може ускладнитися. Ряд країн Європи та і в цілому світі, вони дають інформацію про широке розповсюдження грипу і про те, що крім грипу Б є ще й грип А/H3N2, який може набути пандемічного розповсюдження. За словами Андрія Байбарзи, грип Б розповсюджується локально. Карина Москаленко, Миколенко, Полтавські телевізійні новини.